Сьогодні о 15-й годині представники молодіжних громадських організацій міста зібрались на набережній Тернопільського ставу, аби своїми тілами викласти державний символ «Тризуб» та карту України. Попередньо «Тризуб» і карту намалювали на снігу. Потім молоді люди, взявшись за руки, сформували чітку картину. Спочатку «Тризуба», потім карти. Ідея флешмобу виникла спонтанно, розповідають організатори. Молоді її активно підтримала. Виникла така буквально за декілька хвилин думка, чому би ми не створили своїми тілами якісь символи, державні символи України. Якраз зразу так подумали, що можливо це буде карта, можливо це буде або герб і так далі. Ну, зійшлися на карті і гербі. Насамперед була задумка, щоб на карті України всередині був герб, але ми просто прорахували з кількістю людей. Ну, на карту України приблизно десь потрібно 70, а на герб десь 50 людей. Усі учасники флешмобу отримали листівки, в яких описана історія святкування Дня Соборності в Україні. Флешмоб цього року провели вперше. Організатори сподіваються, що і у наступні роки молодь осторонь цього свята не залишиться.